У прямому ефірі інформаційний випуск новин Житомирщини. Підсумки вівторка, 13 грудня. У студії з вами Інна Літовченко та сурдопереклад Наталії Смірнової. І розкажемо сьогодні про таке. В області навчальні заклади закриваються на карантин. У неділю 18 грудня відбудуться перші місцеві вибори у 22 територіальних громадах Житомирської області. Житомирщина вшановує учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Про ці та інші події докладніше далі. Відсьогодні в Житомирській області окремі навчальні заклади закриваються на карантин. Про це розповів начальник управління освіти Житомирської облдержадміністрації Вадим Калінін. На карантин закриваються тільки ті заклади освіти, де епідемічний поріг перевищений і кількість учнів у класах складає майже половину, наголосив чиновник. На сьогодні по 3 таких навчальних заклади у Брусилівському, Малинському районах, 2 у Полинському і Народицькому, по одній школі в Житомирському, Коростенському, Попільнянському, Романівському та Черняхівському районах. У Радомишльському районі та місті Коростені на карантин з 13 грудня по 16 закрито всі навчальні школи. Ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ у Житомирі не набула епідемічного характеру. Наразі триває 50-й тиждень підсезону. За оперативною інформацією Державного управління, Житомирський обласний лабораторний центр МОЗ України, на грип та ГРВІ впродовж минулого тижня в області захворіло понад 8 тисяч осіб. Серед тих, що захворіли, понад 5,5 тисяч дітей та майже 2,5 тисячі дорослих. Вже госпіталізовано більше 300 осіб. Одним з головних заходів профілактики грипу є проведення профілактичних щеплень. Проте станом на 12 грудня в області щеплено лише 394 особи. Епідпорогу у Житомирі ще не досягнуто, але захворюваність стрімко зростає. Як не підчепити грип і чи готові зустріти інфекцію містяни? Нічого, поки нормально все. Щось вживаєте так, щоб не захворіти? Хто як. Рідні боліли і боліють зараз поки ще. Ну, зараз от мене жена боліє з ребенком. Угу. А як ви рятуєтесь? Ну, допустим, медикаменти в основному, ну так і ці народні средства, там малина, каліна, всяке таке. З утра їсти по ложці меду, через 15 взяти кружку води, випити і буде порядок. Чесник їм, цибулю, все пінно їм таке, і салом, і ніяких нема проблем. Поки не хворів за грип. В сім'ї то ніхто не хворів іще. Ти багато пиття теплого, теплого. Калину, малину, молочко з маслом, з медом. Розкладати в спальні і там, де ходиш, на кухні, порізати чесник, цибулю, щоб дихати цими фітонцидами. От. Ну, а так, протигрипозні, от Харкова ще, полоскати горло, провітрювати кімнату кожних дві години, щоб був свіже повітря, щоб було. Не боліли, слава Богу. Надо оксалінової мазі мазатися, ще не купили. Угу. А ви як рятуєтесь? Як рятуюсь? Чесник нюхаю. Так. Тільки нюхаєте? Нюхаю, бо желудок не дає їсти. А цибулю стара, хоч теж погано, стараюсь цибулю їсти. А так пішки хожу, свіжим повітрям дихаю. На дачу лісом як пройдусь, хорошо. І воно мене, я вважаю, що спаса. Супер, супер, рада, дякую. І от зараз на Багунію пішком йдемо. Там може бути вірус, а от ми йдемо пішком. І в здоровому тілі здоровий дух. Під час детонації мін на полігоні у селі Тетерів, що на Житомирщині, підірвалися двоє військових. Цю інформацію підтвердили у прес-службі військової прокуратури Центрального регіону України. Військові за наказом командира проводили заняття з вогневої підготовки з виконання стрільб з міномету, під час яких відбулася детонація міни. Під час детонації двоє старших солдатів травмувалися, бійців доставили до Житомирського військового госпіталю. Їм встановили діагноз трус головного мозку та поранення обличчя. Стан потерпілих оцінюється як задовільний. Військова прокуратура почала кримінальне провадження, триває досудове розслідування.
Як ми повідомляли, у цю неділю, 18 грудня, на Житомирщині відбудуться перші місцеві вибори. Згідно із постановою ЦВК України, жителі 22 об'єднаних територіальних громад, утворених цього року у 16 районах області, обиратимуть депутатів до 3 міських, 8 селищних та 11 сільських рад і, відповідно, міських, селищних та сільських голів. Після проведення місцевих виборів в області функціонуватиме вже 32 територіальні громади, об'єднані на добровільних засадах, які в рамках реформи децентралізації влади в організації життя людей на своїх територіях матимуть значно ширші повноваження, ресурси та можливості. Загалом вибори до місцевих рад у неділю відбудуться в 143 об'єднаних територіальних громадах України. Але от чи збираються самі жителі громад на виборчі дільниці і які надії пов'язують із цією політичною подією. Цікавилася наша знімальна група у потенційних виборців приміського села Станишівка, що стане новим адміністративним центром для 16 прилеглих сіл Житомирського району. Ви підете на вибори? Підемо обов'язково. А скажіть, будь ласка, ви вірите, що децентралізація щось змінить в вашому житті? Не в житті знаю. Громади територіальні? Не думаю, що щось там десь щось змінить. Ми побачимо, які депутати прийдуть із тих сіл. Якщо будемо робити сплочено всі разом, буде хороша команда, тоді буде ясно, чи хорошо, чи погано працювали. Бо дуже багато залежить від депутатського корпусу, який буде в новому ізбраному созиві. Хочеться, щоб наші села об'єдналися і були самими дружними. Це для того, щоб ми могли маленькому селу, велике село помогло. Дуже багато йдуть кандидати на голову, молоді, можливо, і буде щось, підуть за ними люди, я так думаю. А все залежить від того, чи хочемо жити в селі. Якщо людина настроєна жити в селі і робити для села, значить буде добре. Ну, я думаю, що буде все добре. Все буде до лучшого буде йти. Люди об'єднаються, якось будуть щось думати, щось разом робити. А яким ви хочете бачити своє село? От найближчу перспективу? Ну, найближче, ну мені кажеться, ну як вам сказати, ну може якийсь дитячий садочок уже буде в нас, якийсь, щоб діток було водити, не водити туди, на бумажну фабрику чи десь. Тут буде якийсь дитячий садочок, може збудується. От дороги в нас поробили, вже дуже-дуже добре. От. Ну і може цей мост, наш мост, його вже зробили, але все одно, може його улучшать якось, тому що він дуже скользкий, такий, по ньому йти дуже тяжко, а діти ходять маленькі. Може його якось реконструюють, щось буде краще. Я думаю, що все буде добре. Під час підсумкової конференції та церемонії нагородження переможців конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування» у цьому році диплом другого ступеня у номінації міські ради отримала Коростенська міська рада за позитивні результати роботи громади у нових умовах. Загалом фіналістами цьогорічного конкурсу стали 23 органи місцевого самоврядування. В рік відзначення 30-х роковин пам'яті жертв ліквідації на ЧАЕС в Житомирі видали другий том книги пам'яті, де є інформація про жителів нашого краю, які перші рятували людей від страшних викидів атому. 20 тисяч мешканців Житомирської області були ліквідаторами наслідків аварії на ЧАЕС. Нині живими залишилося близько 8 тисяч. Наслідки трагедії цієї були великі. Такі хлопці, ветеринарні лікарі, як дуби були, вже немає їх молодих. Скількох людей мені приходилось провожати вже. Саме перша була в нас завідувача лабораторії Галина Коваль, яка працювала на приборі ДП-100, яка якраз займалася радіологічною лабораторією, теж вже її давно немає. Вона одна з перших пішла, як кажуть, з життя. Ну і сьогодні воно дає себе знати для всіх. Саме розповіді про цих людей є основою книги пам'яті, яку сьогодні презентували в Житомирі. Ми запросили на це вшанування пам'яті, на презентацію, запросили студентів для того, щоб вони вивчали, щоб вони навчалися, щоб вони прониклися отією проблемою, отим великим горем, яке сталося в повному масштабі, тому що це аварія на Чорнобильській атомній електростанції, вона глобального характеру.
Також була представлена виставка «Світлина аварії», основним гаслом якої було «Чорнобиль – це не вчора і не завтра, Чорнобиль – це на багато років». Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини. І упродовж теми завтра вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС розпочнеться о 10-й годині покладанням квітів до меморіальної дошки пам'яті першого міністра Мінчорнобиля України Георгія Готовчиця. Затим до меморіального пам'ятника працівникам органів внутрішніх справ жертвам Чорнобиля та пам'ятних знаків «Чорна біль» і пожежним, які врятували світ. В області передбачені тематичні заходи у загальноосвітніх та інших навчальних закладах до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, в яких беруть участь і наші кореспонденти. Приватне підприємство, яке самовільно видобувало пісок у промислових масштабах, викрили у Коростишівському районі співробітники Управління Служби безпеки України в Житомирській області спільно з поліцією та Державною екологічною інспекцією. Піщаний кар'єр був облаштований зловмисниками поблизу села Розкидайлівка на землях лісового фонду Шахворостівського лісництва. У серпні 2015 року рішенням Житомирської обласної ради ця земельна ділянка площею 39,4 гектара справді була передана видобувному підприємству у користування. Але у квітні 2016 року за позовом прокуратури Вищий адміністративний суд скасував рішення облради як протиправне та повернув землю до комунальної власності. Нанесена навколишньому середовищу шкода та збитки, завдані незаконними діями зловмисників державі, уточнюється у межах кримінального провадження за частиною першою статтею 240 Кримінального кодексу України. Що ж, наш випуск триває, і у другій його частині вам розкажемо про таке. Поліція розслідує справу щодо травмування дитини маршруткою. З 15 грудня на Житомирщині працюватимуть пункти з продажу ялинок. Житомирська поліція розслідує справу щодо дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої постраждала дитина. 12 грудня в Житомирі 9-річний хлопчик випав з маршрутного таксі. Коли водій розпочав рух від зупинки, дитина не втрималася на сходинках, а двері авто чи то відчинилися, чи були незачиненими. Цю та інші обставини наразі з'ясовує слідство. І з травмами дитину госпіталізовано. На даний час у ході першочергових слідчих дій встановлено, що дитина випала з маршрутного транспортного засобу у районі однієї з зупинок на проспекті Миру. За словами водія, він стверджує, принаймні в попередніх своїх свідченнях, що він закрив двері, вони потім відкрилися. Дитина поки що не опитана, в нас знаходиться в лікарні, і батьки просять утриматися. Хоча б на кілька днів від її опитування також були встановлені свідки цієї події. І безпосередньо на даний час вони запрошені для того, щоб дати свідчення слідчому щодо обставин. Водій вчора був освідуваний, він перебував у стан його не алкогольний, тобто він не був у стані сп'яніння, він перебував у тверезому стані. Призначено автотехнічну експертизу для встановлення загалом технічного стану транспортного засобу і, зокрема, механізму дверей, чи підтвердяться слова про те, що вони відчинилися самі. Відповідно, наскільки в цьому є вина водія, і чи дійсно там мова йде про якісь інші обставини, буде встановлено у рамках кримінального провадження, яке нині розпочато. Санкція статті передбачає як штраф, так і обмеження волі до 3 років, а також позбавлення права керувати транспортними засобами, тобто позбавлення водійських прав. У Житомирі під час балу благодійників учасники заходу збирали кошти для дітей Тетерівського інтернату та на лікування онкохворої дівчинки Валерії Кокиш. Збір коштів для Валерії продовжується. На дівчинку чекають в Ізраїлі 20 грудня, де лікарі зроблять обстеження, для якого і треба зібрати суму 20 тисяч доларів. Детальніше у сюжеті Таміли Нестерук.
манікюром. Валерія хворіє з жовтня 2015 року. Діагноз дитини – нейросаркома. Довготривале лікування не принесло бажаних результатів. Пухлина збільшилася і заважає дитині жити. Лікарі винесли вердикт, що все можливе, що можна було зробити для Валерії в Україні, уже зроблено. І порадили шукати фахівців за кордоном. Здесь нам ничем не могут помочь. Они год центр рака назначал нам лечение. Мы ездили в Белоруссию с мужем, сорвались без приглашения, без всего. Поехали в Белоруссию к докторам консультироваться. Они сказали, что они не могут нам помочь. Но лечение все мы проходили в течение этого года правильно, по европейским стандартам, все правильно. Шанс на одужання дали лікарі з Ізраїлю. 20 грудня вони чекають дівчинку на обстеження, яке буде коштувати 20 тисяч доларів. 20 тисяч доларів на обслідування нам, хоча б потрібно 10 тисяч, щоб уїхати туди. Тобто, а потім дособирати все остальне, щоб ми почали обслідування. Родина Валерії та й сама дівчинка щиро вірить у те, що їй допоможуть добрі люди, і після обстеження, а згодом і лікування, хвороба відступить. А поки Валерія малює долоньки, дарує їх усім, хто допомагає здійснити її мрію про одужання. А я мрію на виздоровіть. Хотіла б попросити допомогти нашому дитину, так як у нас нет таких средств і неподйомна сума на обслідування. Батьки Валерії і сама дівчинка звертаються до усіх небайдужих людей з проханням допомогти врятувати життя дитини. Для цього потрібно перерахувати гроші на картку Приватбанку мами Валерії. 47 31 21 71 09 68 22 68. Кокиш Наталія Андріївна. Не залишаємось байдужими. Таміла Нестерук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини. До 15 грудня на Житомирщині мають бути утворені торговельні пункти з реалізації новорічних ялинок. Відповідне розпорядження підписав голова облдержадміністрації Ігор Гундич. Пункти реалізації працюватимуть у спеціально визначених місцях біля контор лісництв, розсадників, на рекреаційних майданчиках уздовж автошляхів області, на ринках сіл, селищ та міст. Двадцятичотирьохрічна житомирянка Катерина Вілкул вперше презентувала персональну тематичну експозицію «Мій Житомир». Всього 12 картин, на яких зображені архітектурні споруди міста, які обожнює молода художниця. Катерина Вілкул 10 років тому закінчила міську художню школу, а нещодавно навчання у Київському університеті. Тепер дівчина працює графічним асистентом в одній із столичних фірм. Художниця визнає, що працювати з акварелью складно, адже це сама неслухняна фарба, іноді вона непередбачувана. Та з картин Катерини Вілкул видно, що художниця зосереджено відтворювала пейзажі, чим і підкорила акварель. Надалі Катерина прагне створити календар, на сторінках якого будуть зображені 12 картин. Залишилось знайти спонсора, який би допоміг втілити мрію художниці у реальність. Взяла открытку старого Житомира, и вот возникла такая идея изобразить Житомир современный, поэтому вот изобразила самые как бы такие знаменательные места города. Почему 12 серия 12 работ, так как планируется еще издательство календаря с этими работами. Гурт «Вівьен Мор» добре відомий не лише в Україні. Музичні композиції у виконанні Даніели Заїшкіної закохають у себе слухачів своєю щирістю, правдивістю та безпосередністю. Гурт виступив у Житомирі. Сама авторка та виконавиця власних пісень Даніела поділилась думками, чому любить наше місто. Таміла Нестерук детальніше. Пісні Даніела почала писати у досить юному віці. З часом, як сама вона зазначає, творчий підхід до композицій дещо змінився. Але незмінним у звучанні музичних творів колективу залишилось правдиве ставлення до життя та глибокий філософський зміст. Місяця зоря, ніхто не чув, як я співала, ніхто не чув, моя душа. Ще не знала, що ти є, а вже любила.
Даніела Заєшкіна розповіла, що зв'язок із глядацькою аудиторією залежить і від виконавців, і від глядача. Житомирська публіка подобається Дані своєю теплотою. Житомир? Угу. Подобається. Якби не подобався, ми б не почали сюди свою дорогу одразу після київського концерту великого в Києві. Ми поспали 4-5 годин, хто кому як вдалося. Зібрали свій автобус, сіли на нього, і 2 години, і ми тут. Мені взагалі, ну, ви, звичайно, близько знаходитеся дуже до нас. І просто навіть за бажанням захочеться нам житомирських ласощів можна зганяти. От. Але тоді тим більше треба їхати на концерт. Мені подобається, у вас дуже тепла публіка. А далі наш випуск продовжать новини спорту. Більше 200 учасників зібрав відкритий обласний турнір з рукопашного бою, який відбувся в житомирському спорткомплексі «Динамо». Перед початком змагань організатори вручили посвідчення майстрів спорту двом спортсменам. Один з них вже тренує молодь в Коростишеві і має такі досягнення. Чемпіон України по рукопашному, призер України по панкратіону, бронзовий призер України по ММА. Зараз ви і тренуєте молодих спортсменів, і судите ці змагання? Так, так, звичайно, да, треную діток від 4 років. Цікаво? Дуже. Люблю цю роботу. Зараз я цьому посвятив своє життя. Цього разу змагалися юнаки та дівчата віком від 5 до 15 років. Як правило, ті, хто починають займатися цим видом спорту, захоплюються ним на все життя. Мені було 8 років, я був в 3 класі. Унижали. Я ще був слабенький. Як я почав ходити на рукопашний бой, я вже почав себе показувати ці результати свої і почав заробляти медалі. Це була мотивація, і ти здійснив, щоб бути більш впевненим? Так. Да. А що тобі приносять тренування? Що вони дають? Силу, ловкость і духовність. Рукопашний бій набуває дедалі більшої популярності в Україні, зокрема і в нашій області. Наші тренери працюють і в Коростишеві, і в Радомишлі, і в Бердичеві, і в Новоград-Волинському, і в Попельні. Ну, найсильніші клуби на сьогоднішній день – це в Радомишлі, тому що все залежить від фінансування, плюс який фаховий тренер. Один із сильних тренерів – це Радомишль Сергій Дзюба. Він має багато чемпіонів України, має багато призерів Європи. Батьки і глядачі підтримували кожного учасника змагань. Переможці отримали нагороди від організаторів, які впевнені. І саме рукопашний бій – це той вид спорту, який загартовує по Сократу. Держава Сократа – це є те саме рукопашний бій, коли в будь-яку хвилину кожен із наших учасників буде щасливий захищати нашу вітчизну. Кубки привозив майже з усіх змагань. Тобто дітки в нас заряжені, стріляють, отримують задоволення, ну, є результат. Ну, це завдяки ентузіазму батьків. Я їм дуже вдячний, що вони підтримують нашу федерацію. Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини. Грати у фінальній частині 16-х сільських спортивних ігор з волейболу здобули право 6 найсильніших команд області. В поєдинку за третє місце зустрілись команди Житомирського та Новоград-Волинського районів. Медаль за третє місце отримала команда Новоград-Волинського району. Нашій команді головне – це підтримувати здоровий спосіб життя. Ми вівторок, четвер, два рази в неділю збираємося на базі Новоград-Волинського шинобудівного технікуму. З 7 до 9 проводимо свій, скажімо, післяробочий час, займаємося волейболом. За звання чемпіонів зустрілись дві команди, які і минулого року також грали за пальму першості. В напруженій безкомпромісній боротьбі з рахунком 2-1 перемогла команда Коростенського щебеневого заводу. Вона і отримала Кубок чемпіонів. Я думаю, команда дуже рада. І будемо старатися держати перше місце до наступного року. Срібні нагороди отримали волейболісти Чернятівського району. Пораження нас роблять сильніше. Проіграли, наступний рік будемо тренуватись. Нічого, на другий рік покажемо кращий результат. Останній комплект нагород 16-х сільських спортивних ігор розіграють жінки в змаганнях з волейболу 17 грудня.
Приємно те, що сьогодні багато фанатів прийшло підтримати свої команди. Я думаю, турнір вдався, тому що з 5 партій грають, тільки 5-та партія вирішить долю переможця. Я хочу подякувати всім тим людям, які допомагають. Товариству «Колос» допомагають у розвитку волейболу. Це і обласній раді, це управління сім'ї, молоді, спорту обласної державної адміністрації і всім тим меценатам спорту, які підтримують сільський спорт. Сергій Багінський, Максим Водний. Новини Житомирщини. Наразі у мене вся інформація. Про погоду дізнаєтеся за мить, а подробиці усіх подій, які сьогодні відбулися, ви можете знайти на нашому сайті tvradio.zt.com.ua та в Ютубі. Я бажаю вам лише гарних новин і приємного настрою. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 2 доби у Житомирі та області очікуються складні погодні умови, подекуди йтиме сніг із дощем. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів на секунду. 14 та 15 грудня вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 5 до 7 градусів морозу, вдень від 0 до плюс 1. Атмосферний тиск 736 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 80%.